я давно стверджував про те, що Тимошенко, щоб дорватися до влади, сьогодні вступила в змову. Я вважаю, що це антиукраїнська змова із Льовочкіним, із Бойком, із Медведчуком і через них на Кремль. Тому що Тимошенко хоче дуже влади. До речі, зараз в Америці не одна Тимошенко. А хто ж? Цілком випадково сьогодні в Америці Андрій Артеменко і Сергій Льовочкін. Усі троє, ця солодка трійця, Тимошенко, Льовочкін, Артеменко, цілком випадково сьогодні в Америці. І за моєю інформацією, цілком випадково, у них навіть будуть однакові зустрічі із тими чи іншими представниками. Тому те, про що я казав на минулих ефірах, я підозрюю, що цей так званий план Артеменка, насправді це не план Артеменка, а це план Тимошенко, Льовочкіна і Бойка, кремлівський план, який вони через Артеменка, використавши як ширму, вкинули для того, щоб прозондувати громадську думку. Можливо, це саме той план, з яким Тимошенко бігала по вашингтонських туалетах за Трампом і намагала його презентувати. Тому я стверджував і стверджую, що ця історія із так званим планом Артеменка має бути розслідувана Службою безпеки України. Тому що Артеменко визнав, що літав до Москви перед тим, як презентувати цей план. Артеменко був, крім Москви, в Вашингтоні. Сьогодні Артеменко разом із Тимошенко і Льовочкіним перебувають в Америці. Це означає, що це спільна їхня гра проти України. Але Тимошенко – наш хитра московська зозуля. Колись вона осінню хотіла нашого Юрія Шухевича використати його руками, проголосить якісь там рішення. Сьогодні вона... Тоді ви догледіли, а тоді... з Артеменком якось не склалось, вибачайте, да, подолежав. Якби я знав, що Артеменко по Москвах їздить, то я б його там кончив би в Мінську, на пересадочній станції. Олеже Валерійовичу, на жаль, мені здається, на жаль, що ви ж так немає, тісно співпрацюєте, немає... контролюєте, що відбувається у фракції. А чому от ви не додивилися саме цей момент? Не зрозумів питання. Ну, у фракції ж тісна співпраця, дійсно, ну якийсь такий, ви дуже згуртовано діє фракція Радикальної безумовно партії. І чому з Артеменком вийшло так, що раптом виникає зовсім інший гравець, зовсім інші обставини, зовсім інша історія? Це дуже важливе питання, бо мене не ви перший питаєте. Навіть в Ісуса Христоса були зрадники. Згадайте, Іуда Іскаріот, який сидів з ним, клявся йому, обнімав його, а потім зрадив його. Тобто ми не можемо виключати зради. Людина – це слабка істота. Його могли купити, його могли завербувати, його могли врешті про щось домовитися. Нам вдалося зупинити цю провокацію з Юрієм Шухевичем. На превеликий жаль, як ви бачите, провокацію з Артеменком нам не вдалося зупинити, бо в нас немає спецслужби особистої. Я не знаю, куди Артеменко літає. Я не знаю, коли я з вами сиджу сьогодні в студії, куди депутати від фракції Радикальної партії літають. Це завдання спецслужб. Врешті-решт навіть інформувати мене, коли вони бачать ці перельоти, які можуть становити загрозу національним інтересам України. Вони повинні мене як лідера фракції інформувати. А ми потім уже будемо робити політичні висновки. І тому я стверджую, що сьогоднішнє перебування в Америці Тимошенко, Артеменко і Льовочкіна, на моє переконання, цілком не випадкове. Це означає, що це спільна компанія, яка разом реалізовує плани по підриву України, по нав'язуванню Україні московського сценарію.